У Дніпрі капітально відремонтували амбулаторію номер 4. На медзаклад, розташований на проспекті Героїв, витратили понад 4,5 мільйони гривень. Здебільшого це кошти Світового банку і міського бюджету. Оздобили фасад, перепланували приміщення, замінили вікна і двері, а також усі комунікації. Тут є тактильна плитка, санвузол для людей з інвалідністю, закупили нове медичне обладнання. Амбулаторія обслуговує 7 тисяч жителів Соборного району, які підписали декларації із сімейними лікарями. Новий ремонт, красиво, все удобно, кондиціонери є, не жарко. Тут кращі врачі. І наш терапевт тут, ми хочемо з ним залишатися. Будемо взвішуватися. Рост, вес, перевіряти дитиночка. І плюс на учет ще дитиночка поставимо. Місто виділило приблизно 500 тисяч гривень на закупку медичного обладнання. Концепція – це наближення сімейного лікаря до людини.